У Дніпрі обирають перевізників на 16 міських автобусних маршрутів. Серед них і ті, яких довго чекають пасажири. Це номери 45, 57, 126 і 76. Про це повідомили у департаменті транспорту і транспортної інфраструктури міської ради. Конкурс оголосили ще у грудні минулого року. Наразі відбувся його другий етап. Відкрили конверти з позначкою номер 1. Вони містять конкурсні пропозиції АТП, інформацію про перевізника, рухомий склад, який він пропонує для обслуговування маршрутів, сертифікати відповідності на транспортні засоби. Всього в департамент надійшло 16 пропозицій. Третій етап, він вже відбувається за участі всього складу конкурсного комітету. Тобто зараз скриття конвертів, воно проходить виключно організатором проводиться, тобто департаментом транспорту. А саме фінальний з визначенням кількості балів і з визначенням переможців цього конкурсу, він відбудеться 19 лютого у приміщенні Дніпровської міської ради.